Добрий ранок, шановні українці. Плани роботи гуманітарних коридорів на 16 березня 2022 року. Як я вас уже інформувала попередньо, під час роботи гуманітарних коридорів за декілька останніх днів з боку Росії почались грубі порушення домовленостей про припинення вогню. Окупанти почали обстрілювати гуманітарні колони автобусів, обстрілювати населені пункти і точки збору людей, з яких планувалась евакуація мирного населення, а також брати в заручники супроводжуючих осіб. Так, продовжує знаходитись у полоні наш рятувальник Олексій Данченко. Буквально вчора окупанти захопили лікарню інтенсивного лікування в Маріуполі. Вони взяли в заручники 400 мирних людей, мешканців Маріуполя. Медичний персонал, лікарський персонал, і зараз ведуть обстріли саме з лікарні. Це представляє величезну загрозу для переміщення людей гуманітарними коридорами. Також ми не отримали відповіді на наші пропозиції, направлені вчора до Міжнародного Червоного Хреста щодо відкриття гуманітарних коридорів сьогодні. Залишається відкритим питання організації гуманітарних коридорів сьогодні для Ізюму та Маріуполя. В таких умовах ми, звичайно, не можемо безпечно вивозити людей. Разом з тим, сьогодні ми продовжуємо працювати над розробкою маршрутів для доставки гуманітарної допомоги – це продукти та ліки – до захоплених або оточених українських міст. Це, зокрема, міста і селища Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Київської, Чернігівської, Сумської та Херсонської областей. Про всі деталі – та зміни, можливо, маршрутів гуманітарних коридорів або про відкриття нових гуманітарних коридорів повідомлю протягом дня. Стежте за офіційними повідомленнями. Бережіть себе, бережіть Україну. Все буде Україна!